Всім привіт! Ой, в мене неохотно виходять відео на Ютубі. Я просто, якщо ви помітили, я навіть заставки не роблю. Вже потім себе заставляю, що треба зробити, тому що так лінь. Відібрала фотки Максиму для альбому в фотохаті. Приступувала, маю сьогодні забрати. Буду вклеювати фотографії, вам зазнімлю. У мене тут квіти від чоловіка. Маємося налагодити наш контакт. Тому що, кажу, в мене щось... Я не розумію, що зі мною зараз відбувається. Нічого не можу читати, не можу нічого дивитися. Хоча мені порадила коліжанка серіал, називається «Ти». То я продивилась перший сезон, офігенний серіал. Цікавий сюжет, ну я його так дивлюсь, дуже цікавий, але так неохотно. Те саме мені подобається... Супермаму дивитися. Суто заради коментарів Карпачова, то я теж з перемотками дивлюся. Намагаюся хоч якось зайняти час, щоб не їсти. І сьогодні чханула, подзвонила в компанію стоматологічну, куди я весь час ходила на консультації. І поговорила з анестезіологом, записалась на операцію. Завтра йду на чистку, тому що перед видаленнями зубів мудрості треба пройти чистку. І взагалі перед встановленням брекетів, ну оскільки в мене вже пора робити чистку, я кожні півроку роблю також. Це все завдяки однокласниці, яка вчилась на стоматолога і одного разу сказала: «Іра, не хочеш мати проблеми з зубами, просто півроку, кожні півроку або хоча б раз в рік ходи на чистку і все буде ок». Тому хожу сама, заставляю Андрія, щоб його зубки теж були здорові. Такі-то справи. Кіт, ти чого квіти гризеш? Не гризи давай. Кіт, як завжди. Я як тільки включаю камеру, кіт десь біля мене. Максим зараз спить. В нього зараз дуже збився графік. Він після року ще пару разів, два рази в день спав. Тепер він спить тільки раз в день. В нього такий графік зараз. Він трошки менше став прокидатися вночі. Зранку він прокидається з 7 до 8. Тобто це може бути пів восьма, може бути восьма. Сьогодні, наприклад, ніч була жахлива. Він дуже часто вночі вставав, тому вставиш 8:40. Це щось нереальне, я ще в це не вірю. І через це в нього один денний сон. Мені здається, через те, що один денний сон, він тому й став прокидатися пізніше. Ну, до того я так не могла налагодити на один денний сон. Він два все одно хотів, він все одно дуже хотів спати. Він був перезбуджений, якщо йому не давало другий раз спати. Тому все-таки раніше було два сни. Зараз один, він спить півтори, максимум дві години. І от донедавна це ще було десь з 11:30, 12:30 до 1:30. А сьогодні він заснув аж в другій, по другій. Я от не знаю, скільки він буде спати, враховуючи те, що вчора він заснув перший, проспав до 1:30. Знову ніяк не сяду, не запишу відео про сон. А досвід цікавий. Як ми віддівчали від фітболу, знають, як мене попускали в коментарях на Фейсбуці. Поділилася основними новинами: стоматолог, фотки, альбом. Так, а ще ми замовили нове ліжко в спальню, новий матрас. І тепер у мене задача номер один, бо от-от їх мають привезти. Можливо, в цьому влозі покажу, можливо, ні. Не знаю, тільки почала, тому що вдруг вони скажуть, що затримують. Якщо затримують, то точно в цьому влозі не попаде. Тепер в мене задача номер один – купити простирадло непромокаюче для того, щоб не пошкоджувався матрас. Всяке може бути, пролити щось, впісятися, да? Ну, коротше, всяке може бути. Не ми пісяємося, Марлей пісяється на нашому ліжку, тому що він часто голенький бігає і часто на ліжку зараз лежить. Він просто любить лежати, кайфувати, кутатися в пледіки. Ой, в общем, така осознана дитина, боже, така осознана, усвідомлена. Він зараз такий кайфушний, так хочеться зберегти цей вік, от як на подовше, щоб він не дорослішав. Тому треба купити простирадло непромокаюче, простирадло звичайне, біле, сіре, чорне. Ну, під комплект білизни, які в нас є, хоча б біле і блакитне, і сіре, да. Поки не можу знайти по якості, щоб мені підходило, і по висоті матрасу, тому що в нас розмір матрасу 180 на 2, ну, на 200, і висота 24. І я всюди знаходжу 20 або 35, нестандартненько, от.
треба звернутися в епіцентр. Знаєш, там є просто радла непромокаючі, хороші в районі 1500-2000. Побачимо, такі в нас справи. У Максимчика почався дерматит від пюрешок. Він навчився їсти пюрешки зараз. Котики. Ніколи не пам'ятаю, це баночка називається. От з таких баночок. Він не розумів раніше, що треба смоктати, але все тому, що в нас неправильний був з Андрієм підхід. Ми навчили, що ми йому видавлюємо в ротика. Зараз я його навчила смоктати, він їх почав прям багато їсти. І почався дерматит. Я думаю, що через них, тому що я їх відмінила. Ну, кіт як завжди тут. І в нього просто почервоніння, і ще де-не-де прищечки є, і суховатість. І ми були дерматолога, нам дерматолог прописала капельки. Феністил і мазь, 5 днів мазити, Путівейт. І після того, як ми пройдемо цей курс 5 днів, це ми ліпікаром змазувати. Трохи складно, тому що капельки не смачні. Мазь теж, він не любить, коли йому взагалі щось на обличчя наносять. Нас це проблема в нього з дитинства. Він взагалі не любить, коли його кремом мажуть, чимось жирним. Ой, дитина просто викручується. Тому це все, я йому даю все на ніч, так легше. І мажу йому мазю вже, коли він заснув міцно вночі. А ще ми віддівчаємося від пляшечки. Раз я вже говорю про все, що нас зараз оточує, то розказую. Віддівчаємося від пляшечки. У нас тепер молочко 3 рази на добу, може інколи 4. Не по 270 мл, як написано на упаковці, якщо не помиляюся. Я напишу тут, оскільки там на упаковці написано, скрін ставлю. 200-220 інколи, і то він це розтягує на 2 рази. Я йому даю на ніч перша пляшечка, якщо починати з вечора. Вона йде до півночі, і плюс ще вночі я роблю пів. Десь ще на 100-120 мл він випиває. Тоді зранку теж йде десь 200 мл, і в день, на денний сон, ще десь 150-200 мл. Вот так. Да. Привчаю його їсти нормальну їжу, поки що з цим дуже складно, якщо раніше йому дуже подобалось їсти. Він цікавився їжею, руками все брав, ложку брав, тарілку перекидав, все розмазував по столу, по собі. То зараз йому взагалі не цікава їжа, це от проблема вже 2 місяці десь. Ну, от просто дитина відмовляється і їсти, і сама їсти. Він же може бути дуже голодний, плаче. І все, що його можливо заставити. Я не хочу його йому впихати. Я хочу, щоб йому теж було цікаво, що він щось їсть смачненьке. Ну, єдине, на що він реагує, це банан або яблучко. Він це може з'їсти повністю. А я коли йому даю кашку, або ми сидимо навіть, я не знаю, там, гречку, пюрешку, їмо з салатом, тушені овочі, якийсь пиріг, а-ля кіш овочевий. Просто от неможливо. Ти його садиш в стільчик, у нас отак стільчик стоїть його. З одного боку я сижу, з одного боку Андрій. У нас 3 ложки, одна в Максима, одна в Андрія, одна в мене. І ми так по черзі йому запихаємо. І ми сидимо всі разом, вечеряємо, і все одно щось дитина, от ні в яку він встає на крісло, починає стрибати, присібати його до крісла. Не варіант, він починає дико кричати, вже був такий експеримент. Інколи я зараз грішу, коли мені його треба швидко нагодувати. Ну як швидко? Швидко це в нас займає десь 40 хвилин. Щоб ви розуміли. Я йому можу спочатку давати їсти, він їсть, бо він голодний. Потім я бачу, що він хоче, він відкриває рот і відвертається. Він відкриває рот, і я йому так допомагаю, що він відвертається, все розмазується. Ну він голодний, хоче їсти, ну просто він хоче стрибати. В нього от є магнітики на холодильнику, він повертається, стрибає на кріслі, чіпає магнітики. Рве папір, якщо його не є крича, це прям... Зараз таке ціле змагання його нагодувати, то я можу включити якийсь один мультик, там про паровозик, про гуси, один сірий, другий білий, да? Оцей от мультик, або там колобок, копієчка якась, щось на українській мові, неважливо на якій мові, хоч щось, і він тут сідає, я його догодовую, і ми спокійно йдемо гуляти, тому що інакше. Це якийсь капець. А як його самого навчити, взагалі не знаю. То саме зараз з соскою теж віддівчаємо. У нас тепер соски тільки на сон. Денний сон, нічний сон. Все. Більше соска взагалі не використовується. І тепер проблема. Як віддівчити соску на сон. Хоча б на один. Тому що в нього іменно...
є вимога засинати соскою. Потім він її випльовує. Вночі інколи може прокинутись, починає плакати, він не хоче їсти, тоді я йому даю соску, він заспокоюється. Але от іменно оцей жувальний рефлекс, як його від нього відівчити, якщо це якби закладено природою з дитинства, що це заспокоює, поки я не знаю нічого, форуму не читала, в Фейсбуці ніякі групи не писала, може є якісь рекомендації. У мене така дівчинка дивиться, Софія, на все коментує. От Софія, можливо, у вас є діти, і ви знаєте, як відівчити від соски. Це капець, мені не подобається, що нам потрібні соски, мені це дуже не подобається. Там це було в дитинстві, я знала, що у нас буде соска, в мене не було такого, що от в мене буде дитина, ніякої пляшки, ніякої сосочки, ніяких там додаткових речей, які заспокоюють дитину. Ні, я знала, що це все буде, тому що якщо це полегшує нам життя в якийсь період, то ок, хай воно полегшує, да? Потім треба напрягтись від цього віддівчити, ну але, блін, раніше ж це полегшувало, полегшувало. Він зараз, не те, щоб воно мене сильно напрягає, просто я б хотіла, щоб він був без сосочки. От. Да. Що ще? Бачили відео з покупками? То капець. Не можу зупинитись. Я вже так хочу Максиму ще щось купити. Всякі розвивашки. У мене корзини на різних сайтах по 3-4 тисячі. Ну, я потрошки купляю. Трошки-потрошки, тому що я роблю бокси. На кожен день, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя, щоб ми могли якось займатися, вчити якісь віршики, розвиватись. Іменно такі розвиваючі ігри. З пластиліном, з різними пірамідками, з різними вкладишами, звуки, кольори, на моторику. В общем, я коли все зроблю до кінця, організую, я окреме відео зроблю і покажу, що в нас є. І як я це все планую застосовувати. Зараз в нас те, що я купляю, просто ми періодично щось беремо в день і складаємо, наприклад, там магнітна рибалка або маленьку пірамідку, як я показувала в попередньому влозі. Я його вчу розбирати, складати і кольори. По порядку я ще його не вчу складати, це поки мені здається безполезно. І намагаюся його навчити сортером, у нас є куб-сортер, складати туди геометричні фігури і витягати їх. Тож поки. Ну так. Навчили його користуватися ковриком. Це такий розвиваючий коврик, який подарували на день народження, де тваринки говорять. Він тепер знає, що якщо два рази нажати, то буде звук. І він коли підпустив, він ще не знає, як він включається. І просто починає так стукати по всім тваринам. І так сердиться, так типу, де звук? От, все, ладно, поїхали. То ж я вже говорю, боже, там 8 хвилин, тут 8 хвилин, так і все відео займе. Максимчик! А, ні. Я його, якщо відволічу, він буде плакати, хай побавиться. Тільки ти нижній ящик витягни просто. От. Ти чого голий? Ти чого голий, пузик? У нас сьогодні другий день, всім привіт. Фотки я вчора так і не забрала, тому що їх не зробили ще на вчора. Сьогодні буду заповнювати щоденник, сьогодні вам покажу всі фотографії, які прийшли, я щось там 250 штук замовляла. Розкажу, чому так багато в альбом потрібно фотографій і взагалі, як їх вибираю, які в нас є категорії в альбомі. Далі була сьогодні в центрі. По-перше, я їздила на зуби, я вам розказувала, що я записалась на операцію, я узгоджувала дату операції, плюс ходила на чистку. У мене чомусь після вагітності дуже зіпсувались зуби. Тому що до вагітності в мене була одна пломба, яку потім ще раз міняли і ставили на тому самому місці пломбу, бо попередня була зіпсована. А зараз, от відтоді, як я була вагітна, вже на трьох зубах пломба. Ну, якби, якийсь капець. Наступну вагітність буду думати, може вітаміни приймати. У мене зараз просто челюсть, оце от все болить, тому що, ну, хоч вже вечір, а я на чистку ходила в день, все одно таке поколювання в деяких зубах, ніби, ну, в общем, болять, не знаю чого так. Далі їздила в центр. Їздила в центр для того, щоб купити своїй дитині пасту від пасту кеші. Ось таку, 180 грам, 250 гривень, без цукру. Склад просто написано кешю. 100%, все. Заходила в магазин, якраз там, де купляла кеші, вона називається отак. Made UA. Купила собі резинки для волосся.
Де вона є? Хоч одна. Коротше, от одна на мені. Вона от така от велика. Видно вам? Ніби видно. Така велика. От як є маленькі такі пружинки. А от я знайшла. А це велика така пружинка. Прям велика, бачите? От мені захотілося спробувати великі. І дали мені два предсказання, бо розраховували мене по двом чекам. Перше, побажання від Oa Made. Вір в свої сили та можливості. І друге, залишайся собою. От, після того, що я зайшла на нову пошту, мені прийшли для Максимчика фініки. Сорт Мазафаті. От так виглядає. Їх треба купляти в упаковці. Моя кульжанка каже, що в упаковці вони смачніші. Ось так це виглядає. Вони такі темні, але вони дуже солодкі. З них легко сходить шкірка. І Максимчик в гостях пробував, йому сподобалося. Такий то день сьогоднішній. Ой, щось такий пересвіт з того боку. Боюся перед операцією. Я пам'ятаю, я розказувала, що я ходила до ортодонтів, вибрала собі ортодонта, де буду ставити брекети. Але мені порекомендували ще одне місце, я ще туди маю піти. Стосовно консультації на наступний тиждень. Піду, мені подивляться зубки, скажуть, що куди. Операція в мене на 8 листопада. Мала бути на 26, але я перенесла на 8. Постараюся зняти окреме відео, як це коли видаляють зуби мудрості. Під анестезією, але не загальною. Ну, наркоз, але не загальний. Нашу я одне і те саме повторюю. Тартологія якась виходить. Мені здається, кожен раз, коли я думаю, я так чешу волосся. Ну, голову, хоча воно мене не чешеться. Є в когось така звичка. Все. Далі будемо з вами робити альбом. Буду зараз клеїти фотки. От. Тут їх багато. Стопка. І заодно розкажу вам зараз за те, які розділи є в нашому альбомчику. Давайте я вам швиденько. Давайте так, ми домовимося. Я поклею фотографії, альбом буде готовий. І після того я вам покажу розділи і поясню, чому який я розділ вибирала, який там був стандартний, чому я просила більше сторінок, що я хотіла додати. Ось, в мене як завжди. Я шукаю щось ідеальне, ідеального не знаходжу, і потім шукаю щось, де я б могла внести свої корективи. В усьому так. Буду клеїти фотографії. Записалась клеєм. Альбомом. До речі, наш альбом. Ну, Максимчика альбом. Наш. Я ще досі називаю Максимчика. Ну, не роз'єдную ще його зі мною. Що маленький. Що встигну. От, на старість ніч. Максим спить. Андрій теж. А я вирішила, що я все-таки поклею фотки. От, і буду серіал дивитися «Ти». Другий сезон, перша серія. А ні, другий сезон, друга серія. Я просто давно не дивилася. Як давно. Я, коротше, пару днів не дивилася. На сьогодні наступний день, я вам вночі так і не знімала нічого. Ну як там, трошечки зазняла. Вставлю кусочок. Зараз мама розбирає посудомийку, дитина допомагає. Варю макарони з овочами. Окремо Максимчику без соєвого соусу. У нас тут такий бардак зараз. Тому що ми посудомийку загрузили ще два дні тому, вона помилась. І не доходили руки ніяк розібрати. От, Максимчику дуже подобається павитися посудомийкою, в неї залазити. Я якщо знайду кадри, як він в неї залазить, ставлю вам сюди. Ходили, щось мотили. Лазайка. Отак і тусим весь день. Як завжди тут кіт, який бавиться макаронами. Покажу зараз, якими.
каже, от таким. Я тут спагетті розсипала, бачите, і він їх порозкидав. Ну, там, коротше. Максиму дуже подобаються його магнітні овочі. Він їх і тут, і на стіл, і на свій столик ставить, всюди ставить. Ой, сьогодні п'ятниця. Так рада, що сьогодні п'ятниця нарешті. Це вже субота, і можна буде щось поробити для себе, не для дому. Люблю вихідні, коли ми десь разом всі їздимо, щось робимо разом. Все, ладно, буду готувати.